У нас сегодня произошел очередный забой свинки. И тоже хочу показать вам, что я тут трошку уже свежину сало пробовал. Резчик другий резал. Не дядь Паша, а другий. Первый раз он нам резал. Приехал в 5:30 утра. Зарезав, розділив і десь там в 7:30 вже освободився утра. Тобто не дуже довго, по-беренькому. Парень молодий. Тут у нас що? Галяшечки. Тут у нас що? Раточки. Вивізочки. Ну, свинка така не дуже здорова була. Ребра. М'ясо, кстати, взагалі не жирне. Вирізки внутрішні, дві лопатки вирізані без кості, два окоста вирізано без кості, а шиєк дві половини без кості. Обрізок получилось ось трошки в миски і виходить отут трошки в миски. Це що по обрізкам. Всі кості, от віддільно. З усієї свині кості всі вирізані. Ну, понятно, печіночка, голова. Внутрішній жир, почки легкі. По салу. Значить, сало со спини. Тоненьке. Подчерьовина. Обично подчерьовина. Сало, короче, не товсте. Вот тоже под черевину. Вот, а ця часть под черевину. И вот ця часть под черевину. То все, це, що я називаю дороге, то все недороге. Сейчас будем все взвесим, скільки ж примерно був вийде вона м'ясом. Сейчас один ящик вес одіб'ємо. Звісимо один лоток, лотки будемо вкидувати і потім відмінусуємо самі ящички. От, друзі, обратіть увагу, вирізка. Тобто, наскільки нежирне м'ясо. От галяшки. В основному одне м'ясо. Так само ребра. Ну, вообще не жирні. На нулях. Тарим один ящик. Ящик кіло 860. Ну, грубо говоря, кіло 900. Можна брати як 2 кілограми. Так ти от так. А зачем? Ми ж не в одному ящику. Я зараз ящиків наложу кучу. Все, будем записывать. Так, два коста. Этот поросенок меньше трошки. Свинка. Раз. Два. Вот так, раз, два. 23 кілограма в двох окостах без костей. 23, так, є. Ящик два. Зараз, раз у ящик. От, покажи, яке в нас сало з м'ясом, як вийде. Ближе покажи. Наскільки хороше. Так. Сало без м'яса. Отак. Ящик. Две половинки ошейка. Ошейк две половинки без кости. Две лопатки без костей. Две лопатки без костей. Давай ребра, наверное, сюда, да? О, еще положить.
переберу. Просто щоб узнати вес Петрас. Так, записуємо. 90 600. 900. 90-640. 90-640. Я грубо беру. Мінус 8 кілограм. 90 мінус 8. 82 600. 82 600. Все, зараз далі почнемо лопатити. Виключіть поки. Ні, зачем? Хай я потім... Зачем виключати? Так. Дальше погнали. А так у лотках, в сутках я именно вкладываю. Вкладываю и у них и отвозю сразу. Вот две вырезочки вообще. Четко от брюшечки. Раз. Давайте это. Вкидываем два. Бляшки. Вкидываем. Бляшки. Так, 19. 19. Ну, клади так, новый. Так, 19. Так, 28, 80, минус 2, 26, 80. А где марки вместе? 26,80. А чого ти шепчеш, як воно те чути хорошо? 26,80. 26,80. Так, що у нас осталось? У нас осталось кості. Зараз їх теж зважу. Ого! Ну, відро кілограм пластмасу, я й то знаю. 10,880, ну, беремо 10. 10 кілограм. 10. Що у нас ще осталось? Ну, почки, легкі, печенку. І оцю дві миски обрізків. Беремо на них кілограм 5. Правильно? Десь так. Тобто, ще 5. І самі вся бутруха 20 кілограм. Кишки всі, що ми викинули. І того підводимо почоти. 82, тут 26, значить 80, 108, 109, 119, 119, 125, 140 кілограм десь була свинка. Сказав вам, так різник. А різник зразу сказав, кілограм 140, от вам воно і виходить. Все, зараз я вже сам в спокійному режимі все переберу, порозділяю тут, тому що ми так кучі не веземо, так і ми все ділимо. І тут кості порозрізаємо, бабушкам у відра поскладаємо, і на цьому все. Це все теж продаємо, уходить на сарай. Все зараз, фінанси всіх забоїв і будущих поросят, все піде на сарай. Строїмо сарай. І зараз на даний момент хлопці копають канашку. І да, спасибо подписчикам, вчора почали там зі мною общатися, советувати. І все-таки я сьогодні поїхав, узнав за кольця бетонні колодязні. І купимо пару колець і кришку. Буде намного швидше. І я думаю, по затратам воно буде навіть, мабуть, менше, ніж купити кирпич, викладувати, цемент, оце все. А то привезуть, кольця вкинемо і буде намного проще. Що, друзі? Ну от, друзі. І в бой. Вийшло у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість ящичків. Голова,
сейчас заберу обрезки и кости. И все, и дальше в бой. Вот так я и занимаюсь потихоньку. Так сказать, набираюсь опыта по чуть-чуть. Ось що я ставив собі з цього порисунка. Не став уже вести в магазин, тому що потім нічого не оставиш. Сердечко, хвост, порубаний вже хвостик, внутрішні дві вирізки, ну і два якихось шматочки. І все це собі на праздник, на майські праздники. І думаю туди плюс-мінус к 9-му будемо ще різати. Все, ось пройшов отак ажіотаж. Потім все вбираємо. Всю картону спалюємо, зжигаємо, нову з магазина привозимо, розстеляємо і опять слідуючий забой. Отак. Всім пока і удачі!